Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». В рамках телемарафону, присвячено 25-й річниці української незалежності, в нашій студії ми зустрічаємося з людьми, які є знаковими для України. Сьогодні гостем цього ефіру буде Богдан Бенюк, український актор театру та кіно, народний артист України, народний депутат 7-го скликання Верховної Ради. Регалії ваші можна продовжувати, нагород і загалом звань стільки, що, напевно, вистачило для кількох. Чи відчуваєте ви вагу свою? Ні, ви знаєте, мабуть, на це не треба звертати увагу. І адекватні люди, вони на це не звертають увагу, на ті регалії, які ти отримуєш. Бо наступає новий день, а кожен день починається з того, що сонечко сходить, і ти по-новому вдихаєш повітря, і починається радість того, що може статися наступного дня. Отак, як ми зараз з вами зустрічаємо 25 років незалежності нашої, і пригадуючи ті давні дні, вже 25 років минуло, пригадую, який настрій панував, як люди себе поводили, яке було тоді літо в Києві, в Україні, чим люди жили, які хвилювання нас супроводжували, які ми отримували перші посвідки, де було написано на ксероксі роздруковано, що ти давали тобі номер, що ти громадянин України під таким-то номером біля Верховної Ради роздавали. З особливим почуттям сприймали? Ну, а як же, звичайно. Мало того, що настільки воно радісно все це було, бо я пам'ятаю, що в день 24 числа, коли проголошено все це було, то тоді ми на радостях, мене жінка просто повела додому і заставила побілити кухню. І ми встали ввечері, це свято, побілили кухню від великої радості, від того, що треба було освіжити це все. Це правда. І, мабуть, кожен може згадати такі моменти, які проживалися за ці 25 років. Хоча вони непрості, без сумніву, і тим паче, що ми зараз проживаємо непрості моменти. Але ті, хто перший раз побачив, як підняли прапор, хто перший раз почув гімн, хто перший раз, і його життя на цьому припинилося, відчув, що він вступає в своєму житті в нову Україну, але він не знає, як там далі буде. В кожного ж були свої мрії. І вони залишаються у нас по сьогоднішній день. Але дуже важливо, щоб у нас всередині не пропадало колосальне почуття марафонця. Бо ми звикли так швиденько запалюватися, як солома. Тобто забіг на далекі... На далекі дистанції. Це не проста дистанція. Це треба буде, мам, бачите, бігти з перепонами, ще великий-великий марафон. Але це треба робити, бо крім нас це нікому робити. І тим паче, що оці випробування, які випадали протягом 25 років на нашу долю, і на долю наших дітей, вони ж просто так ще вирішення не мають. І як воно буде вирішувати, це ж також проблема. Але де взяти отой світлий дух всередині, в душі, як бути оптимістом, як дивитися вперед і вірити в те, що і небо блакитне, і як поза нас фон, і пшениця буде колоситися на наших землях, і пісня наша буде лунати. Яким духом це треба все тримати, аби не розсипатись і не здатися на півдорозі? Дійсно, як ви зараз згадали ті почуття і емоції, які супроводжували вас, коли було проголошено лише незалежність, а от з якими почуттями 25 років зустрічаєте? Багато чи це чимало для України? 25 років, чверть століття. Я коли закінчував театральний інститут, то мріяв, це був 78-й рік, а я думав собі, який я буду в 2000 році? Що зі мною тоді буде? Я не встиг оком моргнути, а воно вже 2016 рік. І так само прилетіло ці 25 років, які, ну так здається, що це один подих. Але коли ти розкручуєш величезну кількість подій, які траплялися протягом тих днів, років, які люди були, які що говорили, в чому ми були праві, в чому ми помилялися, які ми кроки неправильні робили, що ми потім обговорювали. Це ціла історія, це томи всіляких думок, переживань. Адже величезна кількість людей по-своєму уявляла незалежність України, яка вона має бути. І по сьогоднішній день ми не маємо ще єдності в тому вибрати, яка вона буде ця Україна. Що ми хочемо в цьому світі доказати? І що ми хочемо всім країнам доказати про те, про своє існування? Які ми маємо бути? Що нас має зсередини гуртувати? Які ми маємо бути? За 25 років і досі ми не визначилися, якою має бути Україна? На жаль, не визначилися, але це нічого страшного немає. В нас... Це ще мало для того, щоб зрозуміти, насправді. На сьогоднішній день ми бачимо, що це дійсно ще мало. Але ми не знаємо, скільки ще нам треба буде в цьому плані працювати разом всім. І помилятися, і мати тих людей, які будуть проти цього. Всілякі будуть ситуації. Але все одно треба робити цю справу, тому що справа ця робилася величезною кількістю людей, які працювали на сьогоднішній день і на ювілей 25-ліття. Тобто заради цієї незалежності... Без сумніву, це вартує багато все. Поколінь було... І вартує радіти цьому.
Знаєте, навіть те, що в нас війна, і те, що в нас економіка погана, і те, що в нас величезна, у нас бідна країна. Бідна і хвора, духом навіть хвора країна. Але нам все одно треба знаходити панацею для лікування. Нам все одно треба триматися і шукати тих людей, які будуть... На вашу думку, в чому є ця панацея? Все-таки в вірі. В вірі і у великій потузі доказати, от коли в нас буде все... Віра в себе, в свої сили? Не тільки в чи себе. Віра в свій народ? Ви подивіться, бо коли я в себе вірю, а поруч зі мною є величезна кількість людей, які тягнуть воза назад, то я розумію, що мені треба домовитися з цим возом, аби всі ми разом тягнули. І тому-то дуже важливо вміти запалювати. Оце не дарма, ми кажемо там, серце Данка або серце Полум'яна, яке може запалити довкола себе людей. І я тому-то і кажу, що треба дуже бути важливо потенційно запаленим на позитив всім нам, аби мати оцю силу залучити інших людей до себе. Сьогодні такі люди є в керівництві нашої держави, які зможуть запалювати і повести за собою людей. То, а чому ми рівняємося на це керівництво? Ми можемо на нього навіть і не рівнятися, через тому, те, що підростає... напевно, українці звикли рівнятися на когось, звикли йти за лідером. Чи якщо я помиляюся, то тоді скажіть, як ви думаєте з цього приводу? Ну, в Біблії дуже мудра книжка є, і там написано: не сотвори кумира собі. Угу. І ми розуміємо, що ті люди, які ми вибираємо, їх народ України вибираємо тимчасово на роботу, чи президентом, чи головою Кабінету міністрів, чи ще якось посаду. Тимчасово, тому що народ їх делегує на це. Але вони можуть виправдати наші надії, а можуть і не виправдати. Але ми радісно дивитися на тих людей, які зараз підходять. Молоді люди, які будуть заступати всіх нас, тих, хто політикою займався до цього часу. Це надзвичайно мудрі люди. Я дивлюся навіть про своєму корпусу, який працює зараз в Київраді. І дивлюся, які молоді хлопці, їм 22, 23, 25. Це такі одержимі і прекрасні люди. Я дивлюсь і радіюсь за те, що вони мають позицію, вони мають сили, вони мають напористість і хотіння. Бо дуже важливо в житті хотіти. Бо коли людина опускає руки і не хоче, це як птаха та, яка хвора і з крилами опущеними стоїть. А от коли дух є всередині, все тоді перемагає. Повертаючись до тієї концепції розвитку української нації, загалом ви кажете, що на сьогодні ще ані суспільство, ані влада не сформували цієї концепції того бачення, якою має бути Україна. Але, напевно, якщо не говорити про стратегію, то, напевно, потрібно думати хоча б про тактику, як нам на сьогодні діяти. В одному із своїх інтерв'ю ви сказали, що без сумніву нам потрібно зібрати дух вкупи і вести політику на порятунок української нації. Вона повинна мати пріоритет і бути домінантою. Що ви мали на увазі, якщо говорити ширше про ці слова? Я маю на увазі, що наша політика для нашої держави, мені здається, і це моє переконання, що вона має бути проукраїнською, по суті своїй. І дуже важливо, щоб і бізнес був проукраїнський, і все би було направлено на те, аби відродити дух нації нашої. Бо вона заслуговує на те, аби мати сатисфакцію через ці всі перепони, які ми пройшли в 20-му і 21-му столітті. Та й ще й минулі роки, ті століття також. І тому то дуже важливо, щоб це сформувалося, оцей дух патріотичного керівництва, починаючи від політики і всі ламочки. Здавалось би, зараз підстави для цього є. В зв'язку з тим, що є біда, а біда завжди об'єднує. Ну, завжди об'єднує, але дуже важливо, що кожен ставиться до цієї біди по-різному. Коли ми з вами одного прошарку і разом переносимо якісь нестатки, то це одне. А коли ви якогось вищого польоту і маєте трошки більше фінансів, і ми з вами переносимо нестатки, то я нестатки переношу важко, а ви ні, бо ви маєте все-таки запас, то тут вже є соціальна нерівність. І дуже важливо, щоб коли ми страждаємо всі, то ці страждання мають переносити всі одинаково. Це надзвичайно важливо в такі... кульмінаційні моменти біди, входити в цю біду всім одинаково. Бо як тільки існує ця нерівність, все, тоді виникає недовіра. А недовіра – це крах всьому. Бо коли я, дивлячись вам в очі, не можу вам дивитися в очі із-за того, що я розумію, що ви маєте там думки не ті, які ви висловлюєте, то тоді це стіна, яку не можна перебороти. А нам якраз всім українцям треба вміти дивитися в очі і одно слухати один одного і переживати емоційно всі разом біду одинаково. Тобто до 25 років своєї незалежності Україна підійшла на піку? Саме кульмінація зараз? Вважаєте, що зараз якраз можна сказати, що зараз саме на тому етапі, коли, можливо, і народиться та концепція, якою має бути Україна? Ви відчуваєте таку? Я би хотів це, бо 25 років – це для людського життя, це великий шмат життя. І тому, то якщо нам ще так буде 50 років незалежності, ви будете у мене знову брати інтерв'ю на телеканалі «Рада», і я скажу точно тоді, пам'ятаєте, в 16-му році, коли ви брали в інтерв'ю, то ми говорили, чи ми на піку зараз знаходимося, чи ми на якійсь іншій стадії.
Бог його знає. Це все одно треба звіддалі років дивитися на ці речі. Національна самосвідомість, що для вас це? От, якщо говорити про вашу творчість, то досить часто доводиться зустрічатися от саме з таким, що оцінка того, хто ти є, ким ти є, і в порівнянні з твоїм народом, з тим, чим живе народ. От, що для вас особисто? Ну, для мене, принаймні на сьогоднішній день, я вважаю, дуже важлива позиція громадянська актора, того, який виходить на сцену, і того, які люди знають, і того, за яким люди слідкують, дивляться. Бо ми оцінюємо людину за поступками, якими вона робить протягом всього життя. Не буває так, от зараз ми переживаємо там періоди, де кажуть, от та людина, вона, наприклад, там була чемпіоном в спорті, а потім вона може стати чемпіоном там в політиці. Не знаю, великий знак запитання. Чи там людина займалася чимось іншим? Ні. Треба все рівно дивитися на прожите життя, чим людина, які відстоювали інтереси 10 років тому назад, чи 20 років тому назад, що їй подобалося, що вона вважала неприйнятним, а сьогодні вона абсолютно розвернулася в іншу сторону. І тоді ми вимальовуємо портрет тієї людини, яка духом або сильна, або вона тільки чекає кон'юнктура, щоб повернулася, і вона тоді як флюгер крутиться довкола себе. І тому мені здається, що надзвичайно важливо цей внутрішній стержень, який допомагає нам триматися в житті чесності і порядності. Один з таких моїх персонажів в театрі – Яго. Непростий персонаж, який свого товариша Отелло домучив підозрами. Але він вмів так впливати психологічно на свого товариша Отелло, що той йому повірив до кінця і зневірився в своїй дружині. Яго говорив такі слова. Для жінки і чоловіка честь – їх добре ім'я, то найцінніший скарб у душах їхніх. Хто вкрав мій гаманець, той вкрав лише дрібницю. А хто у мене вкраде добре ім'я, той вкраде те, чим сам не збагатиться, у мене ж забирає все. Геніальні слова і правдиві. Угу. Бо ім'я не купиш. Можна десь сфальшивити, можна все. Все в житті, ми не святі, все ми робимо. Але коли ми програємо велике, це яке пов'язане з нашим іменем, яке потім будуть в уста вкладати або з негативом, або позитивом, то цього слід боятися. Ми ж українці мудрі, ми сьоме коліно пам'ятаємо, відповідальність пам'ятаємо, принаймні ті, хто мудрий. Бо є таких багато людей, які живуть сьогоднішнім днем. А завтра як? А післязавтра як завгодно? А діти в нас живуть? А природа, яка довкола? А би ми тільки прожили? Так не можна жити. Все рівно треба пам'ятати, що ми на цьому світі прийшли, підемо, але хто за нами залишається, перед нами, верніше. Бо я вже щасливий, та й ви вже щаслива, бо ви можете подивитися на свого внука, а я на своїх внуків, і пам'ятати про те, що вони будуть жити в країні такій, якій ми залишимо їм. Ми, ви, я, глядачі, які на нас сьогодні дивляться. А що потрібно, щоб люди реально відчували відповідальність за сьогоднішній день, для того, щоб розуміти, що завтра в ньому жити наступникам, дітям, внукам? Я пригадую дідусів своїх. Одні жили дідусі і бабусі у Львівській області, а другі в Івано-Франківській. Вони були всі батраки. Не мали ні землі, не мали нічого, мали дітей, незабезпечені були, голі босі ходили. От що вони думали про ту країну, яка з іншої сторони, це була польська тоді країна, а потім стала радянська країна. Що вони думали, яке вони мріяли життя собі? Ви розумієте, дуже важливо оце становлення, яке ми зараз відбуваємо. Ми вже ж світогляд іншим маємо. Ми вже пройшли своїми поглядами через кордони, через гори, через зайшли в інші країни. Знаємо, як люди живуть, знаємо, що може бути, а що. Аж як ми зараз живемо. І тому то ці всі порівняння, всі ці речі, вони повинні скласти оцей гарний сонячне світло, яке буде супроводжувати нас в майбутньому і наших дітей. Але все-таки, якщо говорити про помилки, то ви, знову ж таки, повертаючись і цитуючи вас, ви сказали, що велика помилка наша в тому, що ми не вміємо виконувати до кінця ті закони і укази, які вже ми є. Тобто ми їх не дотримуємося, правил руху, наприклад. Життя в будь-якому рівні, кидаємося словами, абсолютно за них не відповідаємо. Бачите, який я геніальний чоловік. От, в принципі, що якщо я геніально говорив? За логікою ваших цих слів, реально проблема українців в тому, що ми не звикли чітко дотримуватися правил, а жити так, щоб знаходити шляхи обходити ті правила. Та все людство придумує правила. 10 заповідей Божих – це правила. Конституція – це правила. Життя і устрій кожної країни – це правила за існування. І ми, попадаючи туди, інтуїтивно відчуваємо, що нам треба поводитись так адекватно тому, яка поведінка тут є. Но тільки в себе в країні ми намагаємося всі поламати ці правила.
Ми стараємося це бути... Це наш менталітет український? Ну, це поки що є біда, це не менталітет. Я би не хотів бути, щоб це було менталітет. Це зараз хвороба є. Хвороба отих бід, які прокотилися над нами, починаючи від війн, голодоморів і так далі. Це хвороба нації є, але хвороба кожна, її можна перемогти. Знову ж таки, кажучи про те, що сказали ви, я... Не випадково готуючись до цієї студії, я хотіла проаналізувати, як ви говорили про Україну, українців, державу. І однією із головних бід всіх українців ви назвали проблему розбрату. От реально ми зараз відчуваємо цю проблему, маючи війну на своїй території. Ну, війну ми маємо... Чи цю проблему нам просто насадили? Це без... не... Ну, дякую, що ви мене направляєте, куди мені треба сказати. Я вам скажу, що якби це була громадянська війна, то це би ми говорили. Ну, бо зараз багато про це говорять. Ні. Це не громадянська війна. Ми з вами добре, прекрасно розуміємо, що це війна з братньої східної країни, з Росії, адаптована на нашу територію. І якби не їхня допомога кожного дня, то вже б давно цей конфлікт припинився. І все стало на свої місця. Але, на жаль, ми маємо цей конфлікт, ще буде довгий час йти, тому що Росія – це така країна, яка завжди домінантною хоче бути над усіма своїми сусідами. І вона буде добиватися цього. А і не може навіть внутрішньо зрозуміти, що в інших країн, в інших народів існує таке саме почуття гідності, свободи і бажання жити окремо і так, як хочеться, і їм це дуже важко скласти докупи. І тому то різними способами. І війна, яка розпочалася, і віднімання нашої території, і проблеми духовного життя, церковного життя, і багато-багато інших проблем, які сприяють, власне, тому поверненню в ту ситуацію, яка була. Але ж 25 років вже прокаталося. Велике вже покоління людей, вже друге росте покоління. Вже... Все одно воно вже очищається, все одно ми проходимо через оце решето сито, де вся полова залишається, а зерно добре тільки породжується. Але знову ж таки, кажучи про цю проблему розбрату, ви кажете, що якраз політикум багато чому цьому сприяє. Ви були в політиці, ви бачили це все. Це ваша оцінка з середини, як насправді все відбувається в політиці? Я не був. Минувшого політика не буває. Це так само, ви як... Ви залишаєтесь в політиці абсолютно. Сьогодні. Абсолютно. І залишаємося щодня, і щогодини. І це не буває. У нас кожен українець – це політикан. Він знає все, як треба робити, і може підказувати. Бенюк в політиці з'явився лише тоді, коли отримав мандат депутата, чи Бенюк в політиці був до того? Бенюк в політиці з'явився тоді, коли перший раз пішов колядувати в селі, в себе, в своєму карпатському селі. І коли нам не дозволяли і казали, що вчителі не будуть давати нам ходити від хати до хати колядувати, то я вже розумів, що ми робимо якусь таку справу, яка заборонена є. Підсвідомо ще не міг викласти, чому це так робиться, але щось, якийсь протест всередині був. Мабуть, ще відтоді я був політиком. Бачите, багато. Я жартую, але ми ж не можемо сказати в той момент, коли це стається. Це є з молоком мами, це є територія і довкола людей, які з тобою живуть. Але все-таки, наскільки живуть? Сьогодні дійсно важливу місію мають виконати політики, зважаючи на ту ситуацію, яку ми є сьогодні, навіть і на той ювілей, який ми святкуємо, 25 років. Дивіться. Як сьогодні повинні діяти вони для того, щоб консолідувати реально людей і от надихнути тим настроєм для того, щоб реально ми могли бачити оте світле майбутнє? Знову ж таки, чесно жити і бути проукраїнською політикою. Якщо вони тільки не проукраїнські, воно відразу все сипеться. І вся неправда зразу вилазить і через очі, через вуха, через рот. І бути Але вони чесним... всі гарно говорять. Ні, не гарно говорять. Їм так здається, що вони гарно говорять. Бути чесними з людьми. В якому плані? Не тільки говорити, а й поступки свої робити. Ну, коли я вам говорю, кажу, що давайте разом будемо допомагати, зробимо канал «Рада» найкращим каналом в світі, а маючи тут гроші в кишені, я на це на апаратуру не даю ні копійки, а тільки закликаю вас, щоб ви склалися разом тут на каналі і купили якийсь мікрофон, щоб добре було чути. На ентузіазм. То ви ж розумієте, що ентузіазм далі не буде. І тому то дуже важливо, щоб ми, знову ж таки, всі робили, якщо ми входимо в щось, як на толоку люди приходили в Україні. Вони всі разом робили, разом і вечеряли, разом і чарку пили, і співали потім. І тому то разом треба оці всі перебудовчі речі робити, чесно. А ви відчуваєте на собі таку відповідальність і велику місію бути провідником української нації? Адже не випадково ви, напевно, навіть і сьогодні у нас в студії, все-таки з вами пов'язують певну історію України, на вас рівняються, ви є авторитетом для багатьох. От цю місію ви на собі відчуваєте? Та ні, я про це не думаю.
Виявляєте, якби Бенюк так ходив і раптом наді мною тут ореол якийсь ходив, що я себе відчував, що я носій там і щось там прославив. Ні. Ну зрозуміло, я роблю що зірковості у вас немає, ви спілкуєтесь досить вільно. І... Людина повинна бути доступна, вона повинна розуміти, що сьогодні ти є людина, яка тебе впізнають, а завтра ти є той, хто тебе не знає. Я йду по своєму селу, два покоління вже виросло від того часу, як я поїхав з дому і вже став в Києві жити. Мені на зустріч йдуть незнайомі люди. В житті все міняється. Дуже важливо, ми зараз доходимо до вас до філософського, дуже важливої мети. Те, що не зіпсуй своє ім'я, залишайся тим, яким ти був, будь чесним в поступках, роби ті речі, які тобі навіть хтось сьогодні скаже, що ти, ух, ти неправильно зробив, не можна було б так зробити, як нас. Вам вдається так жити? Ви не сфальшивили? Ні, чому ж? Я, мабуть, сфальшивив. І не один раз, і багато людей знайдеться, які мені скажуть, що я так і був, але час поставить це на свої місця. Все одно час є оце сито, яке просіє будь-які наші сумніви, які в наших душах є. Це єдиний лікар. Єдиний лікар – це час. Якщо нам, тому я й кажу, що ми повинні бути стаєрами, на великі дистанції бігти. Ми повинні внутрішньо мати силу терпіти це. Закусити зуби, як би нам тяжко не було, і робити свою справу. Вам вдається? Ну, я стараюсь це робити. Вдається. Ну, якщо я поки що живий. Моя мама дуже мудру фразу казала – живий думає про живе. І коли я думаю про позитив для своєї країни, я знаю, що це моя країна Україна, я її ніколи не звертаюся до неї в третьому роді, в цій країні чи ще якесь. Я кажу, це моя країна. І мої діти не той українець, у кого батьки українці, а той українець, у кого діти українці. От тоді вони будуть жити на цій землі і будуть топтати цю землю і відстоювати її. І приносити задоволення від того, що вони живуть на цій Богом даній землі. Українець, дійсно, як бути і що бути насправді українцем, що для цього потрібно зробити, як відчувати себе українцем. От ваш алгоритм або ваша система, за якою ви живете, ви вважаєте себе українцем, справжнім українцем і патріотом України? Мабуть, що так. Я розумію, що оцінка має бути збоку, але я хотіла почути від вас. От насправді, от бути українцем, що це означає? Можливо, тоді характеристика справжнього українця. Ні, я все рівно, знаєте, бо ми з вами підходимо зараз в розмові до того, що треба формулу якусь виводити. Я вивести її не можу. Єдине, в чому я переконувався... Універсального правила немає, є унікальне для кожного. Мабуть, так. Але коли в мене так по ходу по діяльності своєї, я багато дуже їздив по різних країнах. І от коли я попадаю в іншу країну, і мені приємно, що я є українець, то чому? Якщо я мудрий чоловік і вмію говорити англійською мовою, французькою, і спілкуюся, вільно спілкуюся, бо перекладач – це вже інша справа, зникає найважливіше почуття, коли ми з людьми дивимося отак, в очі один одному. І коли ти спілкуєшся, і коли вони знають, хто ти є, а ти ще приємний є чоловік, а ти ще багато знаєш, а ти ще для них є цікавим, так пізнаються країни. І тому ми, гордість своєї країни, пізнаються тільки через людей, через наших, які виїжджають за кордон і про нас говорять. Чому про нас говорять зараз так, що роботяща нація, чесна в переважній більшості нації? Багато ж країн говорять там. Але є і інші представники, які, на жаль, приносять інший результат. Ну, але це ж знову таки, на сьогоднішній день моє розуміння. Можливо, на 50-ліття нашої незалежності я буду мати інші думки. Але ви є націоналістом, можна так сказати? Я патріот. Бо, ми знаєте, нас роз'єднали і сказали, що це націоналіст – це погано, а патріот – це добре. А чим патріот відрізняється від націоналіста? Нам казали, що ми ж не говоримо про пріоритет нації над усіма націями. Ні. Ми говоримо, що кожна країна, росіянин – націоналіст. Націоналіст, і дай йому Боже здоров'я. Варшавянин – поляк – націоналіст. Українець – націоналіст, бо він любить свою країну. Що ж тут поганого є? А от коли ми говоримо, що тут раптом в Україні всі націоналісти, ми маємо бути інтернаціоналістами, тоді виникає дуже великий знак запитання, як для мене. Ну от, а в мене виникає питання щодо мови. Наскільки це принципово? Ми вже якраз переходимо до тих критерій державності на сьогодні. Питання мови реально має бути принциповим для держави, яка хоче бути в світі, ну, претендувати на лідерські позиції? Однозначно. Однозначно принципово це питання, яке без мови не буде держави такої, як вона повинна існувати. От я був на Марокко. Але воно у нас настільки уже, ви знаєте, політизоване це питання. Ви сказали, що, от, знову ж таки, повертаючись до вас, процитую зараз, має бути закладено з дитячого питання мови, має бути закладено в дитячому садочку і в школі.
І не буде жодного мовного питання ні у політиків, і підстав навіть спекулювати. Це правда. Бо сьогоднішній день я приходжу в школу, в київську школу. Тобто у нас сьогодні мовна політика неправильно проводиться? Без сумніву, так. Нечесно. Вона нечесно проводиться. Угу. Конституції написано в нас зовсім. Хто політикою займався з приводу мови? Ті люди, яких зараз в Україні немає, ті люди, які зараз за бугром в інших країнах, і по їхніх законах ми живемо по сьогоднішній день, їхні закони, вони в пріоритеті є. Ті закони, які приймалися в Верховній Раді, президент сьогоднішній не підписав їх, їх не існує, мовне питання. І ми розуміємо, що це ті речі, якими не можна просто як карту розкидатися. Це в дитячий садок повинен бути україномовний, в лікарня. Ці державні роботи, ти прийшов на службу, говори собі вдома, якою хочеш мовою, немає проблем. Але прийшов ти на державну службу, будь ласка, розмовляй державною мовою, і тоді зникають всі ті питання, про які ми з вами говоримо. Як може бути в школі? Але коли щоб вчителька... це не було примушення, бо коли є примушення, то напевно з'являється і певний опір. Ні, ну, ви це знаєте... має бути сприйматися на рівні вільного спілкування і бажання людини. Ви ж не ви знаєте, тут чи все-таки є... має бути державна політика, без яка сумніву. Повинна зобов'язувати? Має людей. Бути, бачите, ми всі зараз говоримо про що? Про політичну волю. Що в нас багато питань не вирішується тільки, що немає політичної волі. А що це значить? Це ті люди, які зараз тимчасово обрані нашим народом на якісь посади, вони не проявляють цю політичну волю з приводу тих речей, які повинні бути в існуванні нашої української держави. Наголошую, української держави. Якщо тільки вони це будуть робити, повірте, правда, в Театр Франка, коли Щербицький приходив на виставу, і все політбюро приходило, і не тільки а на футбол. А сьогодні ви кажете, що не ходять. А сьогодні не ходять, бо вони ж не мають часу. Ну вони ж зайняті, в них ж багато роботи. Вони ж не мають часу, хоч є вистави дуже цікаві. Богдане Михайловичу, на яких ще стовпах має будуватися українська державність, окрім мови? І які мають бути, напевно, обов'язковими і дещо навіть зобов'язуючими для виконання? Ну, перша мова, раз. По-друге, зараз тільки президент починає говорити про єдиність церкви, і що дуже є важливо. Бо, власне, питання церковне, воно нас розділяє дуже потужно. Не дивлячись на те, що багато людей розуміє, але ще хочеться великого все-таки потуги мати від тих людей, яких називають священниками, батюшками. От ті батюшки повинні проявити не тільки свій меркантильний інтерес, а проявити ще велику громадянську позицію. Бо часом конфлікти зараз розгораються, власне, тільки з-за них. І тому-то ми розуміємо, що кожен захищає свою тарілку. Вміти цю тарілку відкинути і почати їсти з одної миски, так як ми вдома колись їли в дитинстві. І тоді була дружба, честь, і все було нормально. Так от, мова, віра – це дуже є важливо. Далі, надзвичайно важливо є освіта, яка в нас буде. Економіка, яка в нас буде. Це ті речі, які повинні бути, бо інакше ми розтратимо геть усе. Навіть та патріотична молодь, яка залишається тут. Навіть та молодь, яка знає купу мов, приїжджає. От я хотів розказати про Марокко, де я 2 місяці знімався в кіно. І це колишня колонія Франції. Але там зараз, після того, коли французи пішли з Марокко, бум, повернулася марокканська мова. До того вона була французька мова там. Всі говорили французьку мову. І звичайна офіціантка в ресторані, вона знає англійську мову, вона знає французьку мову і вона знає марокканську мову. Хто в нас може похвалитися навіть з акторського мого плем'я, хто може говорити там, крім на русському язиці? Хто ще може сказати? Ніхто. Це є проблема та, яку я зараз студентами своїми зустрічаюся і кажу їм, для вас світ відкриється інакший, і ви тоді будете носіями української культури, коли ви будете мати можливість спілкуватися з іншими, їхніми мовами. Це дуже добре є. Тобто бути українцем – це не обов'язково розмовляти українською мовою, можна розмовляти і російською, зокрема, але бути українцем в душі і в справах. Ні. Без сумніву, що так. Але ви відмовились зніматися в російському кіно, хоча знімаєтесь і в Європі, от ви кажете, в Марокко були. Ну то що, це був російський фільм. Чого ж відмовлявся? Я відмовлявся. В Росії просто не знімаєте. Так же мало того, що наш там режисер був, прізвище в нього, знаєте яке? Кавун. Не Арбузов, а Кавун. І він знімав цей фільм. Тобто, ні, питання так не стоїть. Ми знову ж, ми загострюємо ці питання до якихось руба, що ми відмовляємося. Ми відмовляємося тільки тоді, коли йде у нашому співбесіді, йде приниження нас. От тоді ми правильно заявляємо про свою позицію. А коли цих принижень нема, куди йде партнерство? Ні, з усіма країнами можна розмовляти. Та так і весь світ розмовляє. А якщо підводити підсумок нашої розмови, от знову ж таки повертаючись до того, з чого ми розпочинали, до тих емоцій, з якими становилася Україна, з чого вона починалася,
Як змінилася за 25 років Україна? Чи можна говорити, що все-таки Україна нарешті стала, отримала ту незалежність довгоочікувану, за яку боролися багато поколінь? Ні, ми продовжуємо боротися за незалежність. Вона продовжує, вона постійно у боротьбі. Вона не завойована незалежність. Її ще треба виборювати. Бо ці, виявляється, є якісь фази здобуття незалежності, які нібито півнезалежність, ще як ми в дитинстві казали, рахують до трьох. Один, два, на канаті, на волосинці, на волоску, там ми спеціально ще відтягували. Так само відтягується оця незалежність на те, що коли ви здастеся, коли ви не зможете разом цю незалежність. Цього разу реально ми маємо пройти через кров для того, щоб здобути свою незалежність. Вже ще... багато націй виборювали свою незалежність саме завдяки... Ну, ми ж через кров і проходимо. І ми проходимо, і наші покоління проходили для здобуття незалежності. Від крові ніхто не позбавляється, бо видно тільки через пролиття крові відбувається катарсис нації. Зараз багато говорять про патріотичний дух, а якщо говорити про духовність нації, про те, що реально має нас об'єднувати на сьогодні, адже дух – це дух кожної людини, а духовність – це духовність, реально належить вона нації. Якщо казати і звертатись знову ж таки до ваших цитат, ви сказали, що духовність на сьогодні перекручена. Як повернути її і вирівняти? Ну, це в першу чергу повинні займатися ті люди, які вміють працювати. Духовні психологи. Авторитети, правда? Ну, без сумніву. Це насамперед такі люди, з якими... Ну, в тому числі і ми з вами. Бо від нашої думки, так як вас, ті, хто працює на телебаченні, чи я, хто працює в театрі, в кіно і на телебаченні так само, від нас також чекають тих слів, які будуть попадати в душу людську, ту, хто зараз в даний момент дивиться в нас по той бік камери. І дуже важливо, щоб вони відгук цей мали. І розуміли, що такі, як ви, такі, як я, що не тільки вони словами говорять, а вони ще якимись речами підтверджують ці слова. Тобто і їхнє життя підтверджується. І, бо люди зразу складають, зараз нічого не заховаєш. Люди зразу вервечку, бо кожен персонаж вибудовується поступками своїми. Ми ж це розбирали ще в театральному інституті на першому курсі, як характеризувати того чи іншого персонажа. Тільки з поступками, які він робить. І тоді можна сказати, що він або лже, або він іде ще до цієї брехні, або він правдивий чоловік, тільки коли оця вервечка тягнеться. А в нас ці вервечки є, отут, знаєте, як пацьорки, як в мене в селі казали, на шиї у жінок, так само в нас оці пацьорки наших поступків, хто ми є. І люди все це знатимуть. Головне, щоб вони нас не затягували в минуле або в те, що... Ну, шлейф минулого ми не можемо відкинути. І все-таки ви сказали про слова, які повинні йти прямо в душу. З якими словами ви б звернулися до українців саме в День Незалежності? Я думаю, що все-таки попросити всіх нас, брати і сестри, бути міцними. Вміти зціпити зуби, а ми вже це з вами вміємо робити. І старатися дійти до тих вимріяних речей, які нам розповідали і в дитинстві, і сьогодні ми чуємо, і мріємо про них, про свою державу, яка вона має бути, як ми маємо жити в цій державі, хто має жити. Я хочу, щоб ми всі з вами, найважливіше, вміли відчувати серце один другого. І не боялися йти на помилки, бо ми не святі. Якби в мене там крила росли, то я би, мабуть, щось робив би інакше таке. А ми з вами є рівні всі в найважливішому бажанні. Жити, бо нам Господь Бог дав право це жити на цьому світі. Але жити достойно і жити на цій землі, яку ми всі з вами оспівуємо, що вона найкраща в світі. Але жаліти цю землю і не бити її, і не знущатися над нею. І мало того, ще й казати, що ми, українська душа, це найщиріша душа в цілому світі. А в нас зараз знаки запитання, тому що не такі вже ми й щирі з вами, не такі вже ми й добрі, не вміємо дуже добре відгукуватися на біду один одного. Це нам треба ще повертати все, повертати те, що в нації є наш позитив. І я вам хочу побажати здоров'я в першу чергу. І ще раз здоров'я. Хай янгол, який сидить в кожного з нас на плечі, не покидав його ні на йоту. Бо ми розуміємо цей момент відльоту, тоді якраз ми якісь погані справи робимо, і з нами стаються якісь катаклізми. Так що святом вас. Я усіх люблю, українці. Богдан Бенюк, український актор театру та кіно, народний артист України і народний депутат України 7-го скликання, був гостем нашого ефіру. Дякую вам за те, що завітали до нас. І дякую всім, хто слухав нашу розмову у нашій студії. Дякую всім за те, що дивитесь парламентський телеканал «Рада». Усіх зі святом. Зустрінемось.